7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України пораненого мирного жителя. Він підірвався на ворожій протипіхотній міні на околицях Мар'їнки. Загалом, за минулу добу противник двічі порушував режим припинення вогню. Неподалік Авдіївки обстріляв українські позиції зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Втрат серед українських воїнів немає. На провокації наші армійці відповідали вогнем. Міни ПОМ-2, на одній з яких і підірвався мирний житель, дошкуляють і військовим. Противник закидає вибухівку через лінію розмежування, тому цей спосіб називають дистанційним мінуванням. У чому небезпека цих заборонених міжнародними конвенціями боєприпасів, розповість Руслан Смещук. Передова зустрічає нас масним багном. Ось такий вигляд мають окопи на Світлодарській дузі навпроти окупованої Горлівки. Зараз тихо, а вночі тут був стрілецький бій. Окрім того, по сусідніх позиціях періодично гатять ворожі гармати. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Але для малих дистанцій у противника є інша зброя. На цих кадрах українські військовики ліквідовують протипіхотні міни ПОМ-2. Ці міни ворог закидає за допомогою гранатомета, а потім чекає на жертву. І саме такими боєприпасами супротивник напередодні засіяв передову. Вона розкладається і приводить, ну, і взводиться вже. І ми почули одну, другу, третю, ну, ми зразу зрозуміли, що нас мінують просто. І нам так 11 штук закинули. Це досить багато. Нас вже неодноразово мінують дистанційно тими російськими мінами. Але минулі рази було 5-6, а це прям 11. Євген показує нам ділянку, куди минулого разу поцілили ворожі поми. Тоді вояки врятував місцевий собака. Речі, щоб ви розуміли, у нас був тут літній душ. Помка приземлилася, вон маленька така ямка. Вон там далі. От вона, коротше, тут стояла, і в нас її собака тут бігала, собака зняла, і собака, коротше, ну, погибла. Тож зараз армійці викликали саперів, а собак прив'язали. На провсяк. Чотирилапим це, вочевидь, не дуже подобається. А вояки після тривалих дощів радіють першому снігу. Ну, ось от 2 дні дощ був, то я вам скажу, було трохи печально. А зараз ось утром я стояв, погодка, сонечко, сніжок лежить, дуже підняло настрій, навіть несмотря на цю грязь. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Зупинити війну і повернути Донбас під контроль України без прямого діалогу з Росією не вийде. Про це напередодні заявив Володимир Зеленський. Він виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради. Президент зауважив, що готовий до розмови з очільником Кремля Путіним. Я не боюсь прямої розмови з ним. Ми не боїмось прямого діалогу. Ми знаємо, що наша армія найкраща у світі і захистить нас. Без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери. Велелюдний мітинг відбувся у центрі столиці. Ввечері на Майдан Незалежності прийшли кілька тисяч людей. Акція була присвячена 8-й річниці початку Революції Гідності. І організували одразу кілька політичних сил і громадських об'єднань. Спочатку учасники зібралися біля стели Незалежності, потім рушили ходою до урядового кварталу. Пройшлися біля Офісу Президента та повз Верховну Раду. На місці чергували правоохоронці, представники Червоного Хреста, парамедики. Акція пройшла спокійно, без сутичок і провокацій. За минулу добу в Україні майже 12 тисяч нових випадків ковіду. Одужало вдвічі більше, понад 26 тисяч. Від ускладнень померли 557 пацієнтів. А у шпиталах напередодні понад 3,5 тисячі хворих. Найгірші показники поширення вірусу в Києві та області – на Полтавщині, Запоріжжі, Донеччині і Вінниччині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані більше як 11 мільйонів 200 тисяч людей.
Україна отримала інноваційні американські ліки проти коронавірусу. 60 тисяч флаконів Сполучені Штати надали як благодійну допомогу. Препарати розвезли регіонами, де нині їх застосовують. Чи багато пацієнтів погоджуються на таке лікування? І головне, які результати? На прикладі Львівщини, розкаже Христина Гашенко. Американські медикаменти проти ковіду в українському протоколі лікування. На Львівщину препарати привезли на початку жовтня і направили до лікарень із ковідними відділеннями. Та хворим призначають їх не в стаціонарах. Сімейні лікарі дають направлення лише тим, у кого тільки-но виявили вірус і ще не мають тяжкого ураження легень та ковідної інтоксикації. До того ж, розраховувати на таку допомогу можуть лише пацієнти старші 65 років із супутніми хворобами – цукровим діабетом, ожирінням або інсультом в анамнезі. Реагують позитивно. Ну, якщо є довіра між лікарем і пацієнтом, то фактично реагують в більшості позитивно. Ну, у мене ще відмов не було. Для хворого ця крапельниця змішують 3 флакони американських ліків. Пацієнтові розчин вводять у лікарні, після чого хворого відпускають додому на амбулаторне лікування. Це ліки, які, потрапляючи в організм, сприяють тому, щоб вірус менше розмножався в організмі і менше пошкоджував клітини і робив свої справи на системи і органи. Результати очевидні, запевняють лікарі. Після крапельниць хворі почуваються краще. Ніхто з тих 30 пацієнтів після застосування того препарату побічних дій не мав, і ніхто з них на стаціонарне лікування не попав. Значить, вони мають активну позитивну дію. У львівських лікарнях таких медпрепаратів достатньо, кажуть медики. Головне, щоб пацієнти вчасно зверталися по допомогу. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. Кількість жертв внаслідок стрілянини у школі американського містечка Оксфорд зросла до 4. У лікарні помер 17-річний юнак. Бійня в навчальному закладі сталася напередодні. Підліток з пістолета розстріляв своїх однокласників. Його вдалося затримати. Чому хлопець пішов на масове вбивство? Дивіться далі. Мені повідомили жахливі новини. Моє серце розривається. Я співчуваю усім сім'ям, які переживають горе від втрати рідної людини. Так відреагував Джо Байден на стрілянину в штаті Мічиган. 15-річний хлопець відкрив вогонь у середній школі міста Оксфорд. Убив 4 учнів, ще 6 і вчитель поранені. Жертвами стрільця стали 16- та 17-річні хлопці і 2 дівчини 14 та 17 років. На відео видно, як школярі зачинялися в аудиторіях, ховалися за партами та намагалися втекти. У якій послідовності розвивалися події, американські копи ще з'ясовують. Відомо, що підліток узяв пістолет батька. Зброю, найімовірніше, проніс у рюкзаку і в школі одразу почав цілити по однолітках. На жаль, у нашому містечку сталося справжнє жахіття, і від цього ніхто не застрахований. Однак я запевняю громаду, що ми достеменно дізнаємося всі деталі, як саме та навіщо він це скоїв. Хлопець буде покараний. Стрілянина тривала приблизно 5 хвилин. За цей час до школи прибули поліцейські і затримали нападника. Він не чинив опору, хоча одразу заявив про своє право не свідчити без присутності адвоката та батьків. Нині хлопець під вартою. Його відвезли до відділку. Він нічого не коментує. Безумовно, це дуже складна ситуація. Щоб допитати 15-річного підлітка, поліцейські повинні отримати дозвіл його батьків. Однак ці наразі його не надають. А через стрілянину в окрузі Окленд до кінця тижня закрили всі школи. Марина Біленька, Владислав Політ. Новини, телеканал Інтер. Тель-Авів визнали найдорожчим містом для життя. Відповідний рейтинг склало британське бізнес-видання Economist Intelligence Unit. За рік Тель-Авів піднявся з 5-ї сходинки на 1-шу. Завдяки зміцненню нацвалюти, шекеля щодо долара, а також зростанню цін на транспорт і продукти. Друге місце поділили Париж і Сінгапур, за ними Цюрих і Гонконг. Найдешевшим містом рейтингу залишилася столиця Сирії – Дамаск, а Київ посів 88-е місце серед 173 країн. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й. Тоді побачимося. До зустрічі.